Вітаю глядачів нашого телеканалу. На черзі новини спорту. Хто у світі найсильніший? Володимира Рекшу точно можна назвати одним із. Чоловік виборов бронзу чемпіонату світу із стронгмену, який відбувся у Фінляндії. Нещодавно львівський богатир уже повернувся додому, а наша Софія Козаренко завітала до нього на тренування та дізнавалася, як давалася силачу ця нагорода. Ось така вправа для Володимира навіть легша, ніж розминка. Адже на чемпіонаті світу у Фінляндії чоловіки перетягували велетенські шини вагою понад 300 кілограмів. Близько 30 найсильніших чоловіків світу вирушили до Фінляндії, аби визначити чемпіона. На них чекали 3 кваліфікаційні вправи і ще 4 у фіналі. Деякі дисципліни досвідчені силачі виконували вперше у своїй кар'єрі. З таких нестандартних – це великі коробки, які були вагою 100 кілограмів. Їх треба було 4 коробки поспіль, хто швидше, завантажити на платформу. Важка вправа тим, що вони дещо такі слизькі, незручні. Стронгмени переносили 300-кілограмові колодязі, тягнули за собою спеціальні сани із шинами. І після першого кваліфікаційного дня до фінальної частини змагань пробилися 12 чоловіків. До слова, тут Володимир Рекша набрав на 16 балів більше від найближчого переслідувача. Щоправда, у вирішальній частині змагань відлік починався з нуля. Тут на богатирів чекали тяга автомобіля, Viking Press, утримування 25-кілограмової ваги перед собою. Тут вже дуже важливо правильність, адекватність судді, бо суддя в будь-який момент може зупинити час, якщо йому не сподобалось там чи висота піднятого снаряду, чи десь там зіграла рука, зігнутість руки, чи навіть зіграв, можливо, десь таз чи плечовий пояс, і вже атлет може залишитись без яких додаткових балів. У підсумку Володимир Рекша посів 3-ю сходинку п'єдесталу. Піднявся би й вище, однак травма не дала. Минув рівно рік після дуже важкої операції, після якої мені взагалі казали, що я вже не буду виступати. І мені важко виступати 2 дні поспіль. Бо після першого дня, коли я на такому куражі і не відчуваю болі в нозі, я можу багато чого. А коли вже на наступний день я проснувся і підвівся з ліжка, я відчув велику таку суттєву біль в нозі і зрозумів, що мені важко буде боротися за перше місце, хоча не покидав надії. Золото взяв латвієць Аргіс Казєльнік, срібло у спортсмена з Фінляндії Пауло Пасо. До слова, чоловіки виступали у вазі до 105 кілограмів. Однак у стронгменів є свої трюки. Наприклад, переможець чемпіонату світу у день турніру мав аж 115 кілограмів, тоді коли Володимир Рекша – 97. Він схуд, заважив за день до змагань 105 рівно. В день кваліфікації він вже важив десь 112. І в день фіналу 115 кілограм. Це професіоналізм, вони дуже багато зайвої води з організму виганяють. Потім, коли вже зважуються, починають робити якісь там медичні процедури, капельниці, які допомагають їм набрати швидку вагу. Саме завдяки здобутій бронзі атлет очолив загальний рейтинг стронгменів у ваговій категорії до 105 кілограмів. Після турніру у Фінляндії Володимир не відпочиватиме, а вже через 3 тижні чоловік вирушає до Польщі на етап Кубка світу. Софія Козаренко, Іван Мазуренко, Правда Спорт, телеканал НТА. Далі про шахи. Двоє львів'ян змагаються на міжнародному турнірі «Іспанська ліга честі». Спортсмени вже завершили 3 тури, Анна Музичук двічі зіграла в нічию та ще в одному матчі перемогла, отож має 2 залікові пункти. Ще один львів'янин Юрій Криворучко усі 3 партії завершив з нічийним результатом. Отож у його активі 1,5 бала. Триватимуть змагання до 12 серпня. За цей час інтелектуали зіграють 7 раундів. Поповнення зі Львова 4 гравців футзальної енергії отримали виклик до збірної України. 14 вересня Віталій Радевич, Олег Легензевич, Віталій Ковальчук та Мар'ян Пелех приєднаються до розташування головної команди країни. А все тому, що з 19 по 26 серпня синьо-жовта дружина зіграє на чемпіонаті світу серед студентів, який відбудеться у Казахстані у місті Алматы. Наша команда виступатиме у групі С. Суперниками України будуть збірні Таїланду, Німеччини та Хорватії. Прийди та підтримай збірну. Рівно через місяць, 9 вересня, національна команда України з футболу зіграє матч проти Словаччини на арені Львів у рамках турніру «Ліга націй».
Втім, потрапити у чашу стадіону буде неможливо. Головний футбольний європейський орган УЄФА наклав санкції на нашу команду. Відтак, гра відбудеться при порожніх трибунах. Однак синьо-жовта дружина без підтримки не залишиться. Федерація футболу Львівської області «Просто небо» біля арени організовує масштабну фан-зону із великими екранами, розраховану щонайменше на 15 тисяч людей. Також наразі вирішується питання із шатлбасами, які доставлять вболівальників до стадіону. Гра розпочнеться о 16:00. Однак перед цим організатори обіцяють різні інтерактиви, розіграші та навіть концерт. Я думаю, хай лишиться поки що сюрпризом, яка зірка буде виступати. Концерт буде на 2 годину починається, для того, щоб люди прийшли скорше на фан-зону і мали можливість, вже якісь там заходи відбуватися будуть. Плюс будуть розіграш, звичайно, призів, сувенірів від Федерації футболу. На Скіфі завирує нове життя. Стадіон Львівського державного університету фізичної культури, що на вулиці Черемшини, 17, реконструюють за майже 13 мільйонів гривень. На спортивному об'єкті мають облаштувати сектор для стрибків, сектор для метань, яму для змагань з бігу з перешкодами та прокласти нові професійні бігові доріжки із спецматеріалу. Після ремонту стадіон повинен відповідати вимогам 2-ї категорії Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій. Реконструкція триватиме до кінця 2019 року. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!